Вітаю, Одещина. Цієї ночі ворог намагався нанести ракетний удар двома ракетами «Онікс» з території окупованого Криму. Наші підрозділи протиповітряної оборони, як завжди, спрацювали надмірно та збили обидві ракети. Сьогодні з робочою поїздкою в Одеську область відвідав президент України Володимир Зеленський. В рамках наради поінформував Верховного головнокомандувача про наслідки ракетних ударів Росії по області, а також проведені нами заходи з оборони регіону. Обговорили питання роботи підприємств під час воєнного стану, а також шляхи організації коридору для експорту зерна з портів Одещини. Я впевнений, що завдяки підтримці голови держави та нашої спільної праці проблемні питання будуть вирішені, а наші порти будуть розблоковані і продовжать свою роботу. Разом до перемоги. Все буде Україна!